Фермер Сергій Карпенко вирощує кукурудзу та сою. Чоловік каже, продаж цих рослин дає стабільний прибуток. Ціну на експортну культуру робить світовий ринок. Він більш стабільний, ніж вітчизняний ринок. Наприклад, попит на гречку чи просо, ціна на які змінюється кожного року кілька разів. На Полтавщині збільшилося вирощування так званих бізнесових культур – кукурудзи, сої та соняшника, говорить фермер. Соя витіснила ячмінь. І в цьому немає чогось поганого для землі Полтавської області. Інші культури не зникли із сівозміни. Їх стало менше. Просто їх стало менше. Експортні культури змінили сівозміну в області, а це знижує кількість гумусу у ґрунті, каже науковець Микола Опара. Соняшник, значить, він повинен повертатись на одне місце, на те саме місце, не раніше, через 7-8 років. Є господарства, коли соняшник по соняшнику вирощується декілька років. Ось оце порушення науково-ґрунтованої сівозміни, воно призводить до того, що, по-перше, змінюється водний баланс у ґрунті. Науковець говорить, в області майже 1 740 000 гектар орної землі. Десь 300 000 гектарів і більше до 4 000 гектарів займають посіви кукурудзи. Це досить багато. Великі агрохолдинги, які займаються бізнесовими культурами, вони вносять велику кількість синтетичних мінеральних добрив, які негативно впливають на навколишнє середовище. З початку року вивіз за кордон продукції сільського господарства Полтавщини збільшився на 26%. За перший квартал 2018 року експорт продукції сільського господарства склав 136,1 мільйона доларів США. В складі зернових культур в основному це кукурудза і озима пшениця, частково соя. Зернові культури область експортує в 41 країну світу. За словами Івана Реви, ця статистика експорту продукції є неточною, адже законодавство не зобов'язує фермерів звітувати щодо продажу за кордон окремих зернових культур. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.